тримати, коли ми будемо всі активні. Процеси тому, тому що наші монітори не показують, що вже було доручення комісії ТБНС по обстеженню контактів на антиген, їх однозначно нам потрібно збільшувати, тому що наші моніторні візити свідчать, що десь лише до 70% контактів ми охоплюємо цим тестуванням. А його треба, щоб було 100%, щоб ми охопили, тоді у нас той показник, який нас тримав у червоній зоні, він буде позитивний, це і надзвичайно важливо.